ти так залізеш сюди. А як воно таке гаряче? У нього взагалі, як ви в нього сіли взагалі? Привіт, це я. Збираюсь занурити усі свої 3 з гаком кінцівки у настільки розпалений чан, що ми ніби десь трохи погрішили. Але до того була моя, мабуть, найхолодніша пригода в Карпатах. Я побігав засніженими горами, походив засніженими горами, за цим ділом ледь не змерз як цуцик і ночував у найексклюзивнішому, свіжозбудованому капсульному готелі України, до якого ви навряд чи захочете. Трохи клаустрофобненько, але... І все задля того, щоб зустріти світанок і порішати побутові моменти біля найвисокогірнішої будівлі країни. Між ділом випадково потрапив на найдивнішу дегустацію до місцевого чугайстра і намалював декілька симпатичних ліній на Чорногорі. Але спочатку, звісно, до усього цього Укрзалізнично дістався. Іноді пригоди починаються із своєї власної порожньої купешки, а іноді із плацкартного місця біля туалету, тому що це останнє, що було у цьому потязі. Ми прибули до невеличкого мальовничого села із магічною назвою Дземброня, а конкретніше до кемпінгу під назвою Білий слон. У попередньому відео я розповідав про його сородича, білого відповідно слона, що знаходиться в урочищі Гаджина. І виходить, в цьому відео ми закриємо тему слонов'ячих будівель України. Власне, як і на гаджинському білому слоні, тут є черговий пес, який одразу зустрічає. Цей симпатяга не тутешній, а просто прибився десь з села і намагався залицятися до головної зірки цього кемпа – маламута на ім'я Руді. Але був відшитий, тому увесь день сумно тусувався з нами. Трохи туристичних подробиць. Ми на одну ніч заселилися у кімнатку на 4 за 1900 гривень, в якій, в принципі, всього вистачає, окрім хіба що висоти стель. Але, як я останнім часом все частіше і частіше відмічаю, головне це не місце і його готельна комфортність, а люди. Це проєкт все тієї самої команди гідів та рятувальників-волонтерів Туре, про яку я розповідав знову ж таки у попередньому відео. І на цей раз я хотів би познайомити вас із одним з найяскравіших її представників. Це Сергій Сапіга, який має дуже характерний позивний чугайстер і є таким собі гідом-універсалом і любителем усього, що пов'язане з аутдором та туризмом. Зимові гори, літні гори, трекінг, сплави, рафтинг, вожу різні тури. І саме такий мій улюблений тур – це грибний тур. Грибний тур, в якому я навчаю людей збирати гриби ті, які вони собі не дозволять збирати самі, бо вони дивно виглядають і стрьомні якісь, але вони дуже смачні. Ми їх готуємо і дегустуємо разом. Тут цілі склади. Склад грибочків, які я сам посушив і збирав своїми ж туристами. Щось вони забрали з собою, щось я залишив собі. Коли ми з ним минулого року познайомились на Гаджині, він насмажив на групу 2 пательні своїх грибів. І це було просто нереально смачно. А зараз же він влаштував мені цілу демонстраційно-дегустаційну сесію своїх запасів сушеного карпатського золота. Їжовик – це дуже смачний гриб. Я думаю, що він досить таки корисний, бо в ньому, як в кожному грибі, куча мікроелементів всяких. Що це в ньому такі якісь, як чешуя чи що? Це як чешуя, а знизу як голочки, як їжачка. Тому їжовик. Тому він їжовик і тому він чешуйчатий. Мені на смак якомусь яблуком, знаєш, віддає. Бачиш, в кожного якісь свої смакові якості. Мені все ж таки, як я колись прочитав, що є смак креветки. Так от воно мені витягується завжди смак креветки. Мені зараз ти про це сказав, я про це подумав, реально більше на креветку схоже, ніж на яблуко. Психосоматика. А що ти кажеш, ще лисички в тебе є? Що в мене лисички є. Що є ще сьогодні? У мене ще сьогодні є лисички. Лисички – це надзвичайно корисний гриб.
Перше, в нього дуже багато є куркуміну натурального, який при термообробці він втрачає свої якості. Воно відновлює краще організм. Плюс там куча тих всяких от мікроелементів. Там є речовини, які чистять організм. Лисичковий цей яд їхній, який не шкідливий для організму людини, він очищає організм ваш. Тобто замість якихось там ліків з отрутою можна це їсти? Таблеток, да, можна їсти от сухеньку лисичку. Ну виглядає воно прям таке, як витвір збиральницького мистецтва. Знаєш, ця мені на смак нагадує сир. Тобі нема такого? Ну, якось... Мені ні. Ні? Ну я навіть не знаю, що мені нагадує воно, але коли ти сказав сир, Подумав, ні? то воно щось таке, я подумав, да, щось воно таке є, якийсь один із видів сиру. Такий не супер насичений, але, хто б міг подумати, що там, креветки, тут сир. Тобто, я правильно розумію, що гриби, от те, як ти їх сприймаєш, це не про якісь там галюциногенні історії, а саме от про їхній склад, про якісь речовини, що в них... Про їхню користь. Про їхню користь? Да. Ага. Тільки про їхню користь. Це гриби в нас спокон віків ростуть, нас ще не було, а гриби вже ростуть. І концептуально, за словами пана Чугайстра, це стосується і більш контроверсійного гриба, яким усі лякали в дитинстві, а за його, знову ж таки, словами, це просто природній енергетик. Це мухомор, так? Да. Я не хочу його рекламувати, так, знаєш, сильно, але люди, от, наприклад, там багато таких от моїх знайомих, альпіністів, то вони в мене беруть мухомор. Тобто це не мухомори, це не історія якась про не якась наркоманська мовна історія. Абсолютно. Це просто такий самий гриб, але в якого є якісь додаткові Все, що приймається в міру, як говорять поляки, що за bardzo, то не здраво. Тобто, що за bardzo, то не здраво, а що в міру, то корисно. Ну і не такий хрумкий, як попередні. На смак я скажу, що інші гриби, вони прикольніші за мухомор, це точно? Особливо білі гриби, так? Білі? О, білі. Давай вже. Білі? О, класика жанру, так. Такі маленькі, акуратненькі. Да, ніби як з дерева витримані. позбирав, да. Такі слайсики. А солодковатий. От мені молоденький. Присмак ніби кокос. О, до речі. Ніби от реально шматки кокосу. Вау. Я не думав, що... От ніколи не подумав, що білий гриб, сушений білий гриб може мені давати асоціацію з кокосом. Це дуже дивно, але це прикольно. А коли їх збирають? Влітку? Да, до перших морозів. Це може щось вікове, коли такий думаєш, треба піти позбирати цих грибів. Грибні тури відрізняються тим, що ми не ходимо по туристичних стежках. Ми лазимо по хабазах. Тому це грибні тури, вони дуже цікаві. Знаєш, якщо вирізати поза контекстом, грибні тури, вони дуже цікаві. Звучить як те, чим може зацікавитись поліція. Ну так, якщо вони подумають, що ми ходимо, збираємо псилоцибіни, грибні тури – це така тема, ми кудись залазимо і потім від того кайфуємо. І, чесно кажучи, я б все ще остерігався б самостійно вриватись у цей грибозбиральний двіж, бо те, як виглядають поза контекстом смаколики, які мені показував пан Чугайстер, скоріше нагадують серіал «Останні з нас», а не передачу «Майстер-шеф». Так, ну що, може тоді треба побігати? Так, якби... Так, гриби поїли. Гриби поїли, тепер треба пробігтися. Також Сергій один із найвідоміших трейл-ранерів України. Тож після відкриття для мене світу карпатських грибів ми пішли відкривати світ бігу засніженими Карпатськими горами. Туризмом я займаюся вже більше 30 років. Але трейли почав бігати в 44. Он як. Це називається «Ніколи не пізно». Точно. В свої 54 роки пан Сапіга справжній руйнівник ейджистських стереотипів. Бо пошуршав нагору так, що я з самого початку попросив перейти на швидку ходьбу, аби мій 31-річний тулуб не надто швидко за ним ухекався. Але от на змаганнях з трейлового бігу він такої благодійності не влаштовує. А ти, я так розумію, що займаєш перші місця взагалі в загальній категорії, не в своїй віковій. Так. Да, я ще ганяю молодь. Трошки. Трошки вона мене, трошки я її. Я слідкую за всіма новинками технологічними,
одягом, взуттям. Я його стараюся правильно використовувати. Тому в технічних трейлах я ще з молоддю можу позмагатися. Тобто це не тільки гриби? Це не тільки гриби далеко. Під кінець полонини ми знову перейшли на біг та увірвались у більш звичний для пана Сергія ритм та середовище. Така, тренувальний майданчик. Так, це як стадіон для мене. Не думаю, що здивую когось, сказавши, що це набагато складніше, ніж трусити асфальтованим стадіоном, і що компенсується це ексклюзивно чистим повітрям та краєвидами над Зембронщиною. А це ми, до речі, стежкою вибігли над хатою, в якій жила фільмувальна група легендарної української стрічки «Тіні забутих предків», про яку декілька років тому, за трохи більш теплої та сонячної погоди, мій товариш Віталій Гордієнко зняв дуже круту документалку. Пан Сергій також розповів, що іноді під час таких тренувань йому компанію складають не тільки усілякі ютуб-блогери або блудні пси, а й справжні карпатські ведмеді, яких він тут неодноразово зустрічав. А як це в сенсі зустрічав? Просто ти біжиш і він сидить, дивиться на тебе? Та ні, якраз ні. Бо я побачив ще раніше сліди свіжі, дуже свіжі. Я начитався про ведмедів, знаєш, якщо ти від нього втікаєш, то ти здобич. Тому я просто біг по слідах. Бо я не знав, де він. Чи він десь там, чи він ще десь далі, чи він ближче. І десь через метрів 300 я відчув сапіння своє, почув, собаки і ще когось. Поставив ліхтарик на 500 люменів і побачив величезну ведмежу осінню жопу. Мощну. Яка бігла від мене. Тут вже 100%. Поки я біжу за ним і він від мене тікає, збавивши темп, я все-таки вирішив з такою тактикою бігти. І ми бігли десь кілометр. Да. Мабуть, найяскравіший кілометр за твою бігову кар'єру. Найяскравіший і найтихіший. Я так ніколи не дихав тихо в бігу, як тоді. Завершилась ця історія справжнім карпатським хеппі-ендом. Ведмідь та бігун в один момент просто розбіглися в різні боки, і так, власне, вийшло і з нашим тренуванням. Ми здолали близько 5 кілометрів, тож я вирішив розвернутись, адже, вочевидь, повертатись треба було б стільки ж, і вийшла б якраз моя тренувальна відстань. А пан Шугайстер увімкнув свою крейсерську швидкість і полетів добувати свої стандартні 20 з гаком кілометрів. І я досі не розумію, чи змотивувало мене, чи навпаки демотивувало це видовище більш серйозно зайнятися трейловим бігом. Знаєте, в мене зараз легке відчуття дежавю по моїй подорожі до Гаджини. Теж там в перший день по прибуттю вирвався з гідом на невеличку авантюру, теж з ним згодом розділилися, і на цей раз я вже сам без колег, вже під захід сонця повертаюся на базу. Тоді ми затримались на одному з хребтів, спостерігаючи за заходом сонця. Але захід дуже швидко закінчився, і ми вигрібали лісовими стежками вже у темряві. І зараз було реально лячно опинитись у такій самій ситуації, але у легкому біговому одязі. Але ні, на цей раз із таймінгами все розраховано трохи краще, тому я ще по світлу повертаюся на базу. Я вже, здається, неодноразово згадував, що для мене гори окремо і біг окремо мають таку собі терапевтичну дію. А коли це разом ще й за такої снігової погоди, то це просто справжнісінький дзен. Але, звісно, не всі свої ментальні негаразди можливо порішати таким способом. І у 23-му році я відкрив для себе терапію. Я знайшов собі спеціаліста на платформі Mindly, про яку зараз вам трохи детальніше розповім. Точніше, не я ось тут, а я на зеленому екрані. Знову використовую цю підводку, але мені подобається. Отже, на Mindly ви спочатку проходите швидкий тест, за результатами якого вам запропонують спеціалістів, які якнайкраще знаються на проблемі, яка вас турбує. Це тривожність, розфокус, самооцінка, проблеми у стосунках тощо. Мені особисто на платформі з другої спроби вдалося підібрати терапевта, з яким мені комфортно займатися. Там для всіх цих діл дуже зручний застосунок та веб-версія, тож ви після того самого тесту проходите перше заняття, і якщо у вас зі спеціалістом стається меч, то продовжуєте сеанси вже регулярно. Можна обрати комфортний для себе план терапії, це працює як підписка для того, щоб в цьому ділі була регулярність.
це як із заняттями спортом або чисткою зубів. Ну а щоб вам трішки легше було наважитись, за промокодом VLAD20 отримайте 20% знижку на перше заняття із будь-яким спеціалістом на Mindly. Тож, як завжди, посилання на сервіс за ось цим QR-кодом та лежить у описі цього відео. До речі, якщо б я таки загубився на своєму біговому шляху назад, то допомога була би ближче, ніж можна собі уявити. В ті ж дати у кемпі зібралися рятувальники ДСНС, щоб провести спільні навчання із рятувальниками-добровольцями із, відповідно, Білого Слона. В нормальній системі гірського порятунку мають бути присутні державні рятувальники, як професійні на постійній основі, і велика кількість добровільних рятувальників. І в Європі, в Татрах так все і побудовано. Тобто в Польщі умовно є 100 професійних рятувальників і 1000 волонтерів. І це, можливо, комусь прозвучить парадоксально або нелогічно, але для державних рятувальників в той день навчання проводив Володимир, один із, власне, гідів добровольців Туре, зокрема, розповідав їм, як користуватись скітурними лижами. Є певні якісь історії, в яких ми є більш професійні, є історії, в яких вони більш професійні, і відбувається обмін досвідом. Тобто, наприклад, у нас цей курс зараз містить 4 дні, серед яких є 2 дні десь скітур, і в тому ми є більшими експертами, бо набагато більше ходимо на лижах. Гірська рятувальна служба тільки нещодавно отримала такі комплекти скітерового спорядження. А, наприклад, рятувальні роботи, евакуація потерпілих, транспортування, вони шарять, тому ми будемо на горі, на Попіївані, і там вже вони будуть нас вчити. А ти кажеш, отримали комплекти тільки нещодавно, в них не було до того лижних комплектів? Так, фактично офіційно в ДСНС структур лижних, ну принаймні в івано-франківських підрозділах, я так більше взаємодію з івано-франківськими, офіційно в них в наявному спорядженні такого не було. Були, можливо, якихось в окремих людей як особисте, а як на загальне забезпечення снігоступи. Пішки і снігоступи. Тобто завтра, я так розумію, Ходьба. більшість з них будуть вперше взагалі ставати на скітурні лижі. Так. Тож на наступний день ми з рятувальниками Юрком та його дівчиною, з якими я, власне, сюди приїхав, збираємось із ночівлями на одну з найвищих гір України. І одна з найвідповідальніших задач – це спакувати провізію так, щоб вистачило на всі дні, але при цьому не тягнути зайвого. Якою б компактною не була сублімована їжа від їдла, вона все одно займає місце, коли ти збираєшся на 2 дні. На 3. Вечеря, сніданок, обід. Так. То скільки? Обід, вечеря, сніданок, обід, вечеря, а далі я рахувати не можу. Обід, вечеря. Коротше, план наступний. Зараз ми вирушаємо до Верхньої Дземброні і шуруємо на вершину Чорногори. День обіцяє бути непростим, але дуже цікавим. Скільки у нас градусів за бортом? Мінус 15. Мінус 15. І це внизу. Наверху мінус 23. Ох, весело буде. Має бути файно нині. Збори перед стартом чимось нагадували початок фільму «Один вдома». Але ми нікуди не поспішаємо і, зрештою, всією величезною тусовкою рушаємо у Зимні гори. Одна з постійних учасниць таких от прогулянок на Білому Слоні – це пані Руді. Взимку вона іноді допомагає тягнути санчата, а навесні та влітку відлякувати ведмедів. А зараз же вона просто за компанію. Перша година підйому фізично найважча, адже снігу знизу менше, ніж каміння, тож лижі та сплітборди відпочивають на спинах. Нарешті, як то кажуть, цей час настав, ми перезуваємось у скітур. Тільки встромилися в скітурний режим, одразу ходьба з перешкодами. Нормально, дивись. Не Ігорчик, звісно, але
теж чудовий супровід. Ті, хто після років підйомів на снігоступах вперше стає на скітур, часто з першого разу не отримують жодної переваги у швидкості і навіть навпаки можуть подумати, що це якась маячня. Але трохи практики і пересування на лижах чи сплітбордах з камусом стає просто магією. І без них з часом навіть не хочеться виходити на сніг. Коротше, трохи дотрендівся я, що на камусі йти так легко і швидко, що він через мороз у мене відклеївся і сплітборд знову відправляється на наплічник. Для кращого розуміння для тих, хто не в контексті, камус – це ось ця штука на багаторазовому клею, яка ліпиться на нижню поверхню сплітборду або лиж і дозволяє, власне, йти на них уверх. Але є нюанс. Коли сильні морози, воно може зненацька ось так от відклеїтись і йти далі не вийде. Взагалі камус – це чи не найгеніальніший та найкорисніший гірський винахід. Саме слово означає шкіру з більш коротким і жорстким хутром з гомілки оленів чи інших місцевих тварин. Сотні років тому її почали пришивати чи прибивати цвяхами до лиж, бо ця сама шкіра ковзає вперед вздовж зросту волосся, а проти нього відповідно стоїть на місці, що дозволяє підніматись на лижах вгору. Зараз же камус виготовляють із синтетики та багаторазового клею, який, як ви зрозуміли, іноді може припинити клеїтись, і полагодити це можливо за допомогою тепла людського тіла. І виходить, всі ми якоюсь мірою трохи камус. Поки топиться камус, я вирішив трохи розтопити лід між мною та Руді, яка займається вимаганням канапок у гірського населення. Пані рука. Будеш потім ти знімати відео. Ну що ж, за допомогою тепла власного тіла та магічної фізики тертя ми таки трохи відігріли мій камус, і я знову у швидкому режимі. Чи важко все це? Так, це все важко. Чи кайфуємо ви від цього? Так, ми від цього якось кайфуємо. От реально так посеред підйому зупинитись і навернути щось схожого на нормальну цивільну їжу – це окремий фетиш. Ми робили зупинки на перекуси, обіди, обговорення обладнання, і вийшло так, що цей підйом розтягнувся майже на весь день. Але за такої погоди це скоріше плюс, аніж бажання це якось пришвидшити. Прикольне відчуття, що багато хто з рятувальників зараз реально вперше стоїть на скітурі, і ти їм десь щось трохи підказуєш, і ці навички потім їм стануться в пригоді, коли вони будуть рятувати чиєсь життя. Це прям відчуваєш, що твоє хобі приносить хоч якусь користь. І отак от потроху вийшли з зони лісу до справжньої альпійської зони, де немає високої рослинності, зате є космічні краєвиди. В зимовий сезон ці космічні краєвиди бачать десь пару сотень людей, адже, як ви зрозуміли, шлях сюди – це справжня пригода. А влітку ж ці стежки трамбуються тисячами і тисячами ніг, адже це один з найпопулярніших маршрутів Карпат.
Та окрім твердості поверхні під ногами, ключова відмінність полягає в тому, що влітку сходити туди-сюди на цей маршрут можливо за один світловий день. А взимку ж вже о 4-й сонце ховається, температура різко падає градусів на 10 і здіймається дуже сильний вітер. І я обморозив собі 4 з 5 пальців лише від того, що на півхвилинки дістав камеру зняти цей кадр в одній лише тонкій рукавичці. І на момент монтажу пальці все ще мали неапетитний темно-синій відтінок. А також під час монтажу я подивився кіно «Снігова спільнота» про групу людей, які в результаті авіакатастрофи опинилися посеред засніжених Андів у легкому одязі і якось давали собі раду. По-перше, щиро раджу це кіно, а по-друге, там доволі виразно показаний увесь, м'яко кажучи, дискомфорт, який можуть принести засніжені гори, особливо з настанням темряви. На щастя, ми, на відміну від героїв тієї історії, були достатньо екіповані для такого моціону. 3-4 шари одягу, рукавиці, які допомогли втримати моє обмороження на легкій стадії, і маски чи окуляри. Так, в темряві ми їх понапялювали для того, щоб вітром не повидувало очі. А як ви, можливо, пам'ятаєте з попереднього відео, до очей в горах я тепер ставлюсь із подвійною турботою. Зрештою, ми доповзли до вершини і заскочили до пункту обігріву у рятувальників. Але вечірня пригода на цьому не закінчилася. Через те, що рятувальний пост – це якби режимний об'єкт, то ночувати простим туристам по типу як я там заборонено. Я вирішив надто сильно не напрошуватись, бо запропонували більш цікавий та екзотичний варіант, який вже от у процесі будівництва. Гіди запропонували мені авантюру, від якої вельми складно відмовитись. Заночувати у сніговій печері прямо на горі. А це точно безпечно взагалі? Це ми зможемо точно сказати тільки вранці, коли прийдемо до тебе. Дай лопату. Ні, ну ви ж не вперше таке робите. Загалом сніжні печери – це доволі безпечний об'єкт. Якщо в зонах, де сильний вітер і так далі, то це набагато краще, ніж намет. Але на предмет обвалу то треба буде проаналізувати. Але це передутий сніг, він тут стабільний, вже надутий, зафірнований, тому все має бути добре. Цей прохолодний будматеріал тижнями полірувався вітром, що додає трохи балів до його надійності. Кажу, це ж як газоблок, хата з газоблоком. Основний момент по правильності виготовлення такого ліжбища – це відвести потім вуглекислий газ. Тобто зона, де людина лежить, має бути вище, ніж потім вхід в печеру, тому що вуглекислий газ, він важчий за повітря, він буде опускатися нижче. Тобто, якщо неправильно її викопати, то можна задохнутися? Ну, я думаю, що не стільки аж ні, але справа в тому, що це буде боліти голова. Зранку, якщо прокинешся, буде така важка голова. Ну, що сказати, тут просторіше і тепліше, ніж я думав. Мабуть, і добре, що в рятувальників не можна ночувати. Мені тут буде непогано. А вентиляція якась буде? Хто? Вентиляція. Ні, там отвори проб'ємо цим, та й все. Отвори зверху ще проб'ємо. Якщо всі копально-інтер'єрні роботи на себе взяли більш рукасті гіди, то от пробувати лавинним щупом отвори собі в стелі я викликався самостійно. Сучасні системи вентиляції та кондиціювання. Недорого, під ключ, гарантія. Знав би я, що зранку, що після підйому ще буду зондувати собі житло, ніколи б не повірив. Тобто, чим краще я зараз натикаю, тим більше вірогідність, що я не задихнуся. Так, ну, я нібито влаштувався, розкидав всі свої речі, запхав всю електроніку у свій спальник на люті мінуси, та якби не дарма його сюди тягнув. І в цілому тут справді доволі комфортно і зовсім не холодно. Ну, а мабуть, головна неочевидна перевага – це те, що під ногами справжнє зоряне небо.
Вигляд цього вікна у космос наштовхнув мене на думку, що раніше я трохи захоплювався астрофотографією. І це був чи не еталонний збіг часу, простору та погоди, щоб перед сном трохи це пригадати. Ну що ж, зараз 7 раночку, і якість свого сну у цій прекрасній готельній кімнаті я б оцінив як задовільно. Тому що все ж таки з часом стало прохолодніше, вітер, попри те, що я ніби закрив прохід пляцаком, таки діставався моєї печери, і я час від часу прокидався, грів собі ступні, бо вони, власне, на той вихід і дивилися. І по класиці жанру спав на схилі, і тому іноді трохи так підгрібав, щоб не скочуватися до виходу. Але досвід дійсно непересічний. Так, ну пальці навіть тут ніби відігрілися, але все ще трохи болять. І, вибачте ще за таку подробицю, але вилізати звідси, щоб сходити постяти, це той ще квест, тому всю ніч терпів і зараз все ж доведеться вилізати. Я гадаю, що більшість з вас навіть не підозрює, наскільки складно це робити, коли в тебе відморожені 4 з 5 пальців. Ця третя за висотою гора Карпат офіційно називається Піп-Іван. Та в народі ще проскакує Поп-Іван, одним словом, на честь того, що вітер попіває на її вершині. І мені більше подобається саме така інтерпретація, адже ті, хто тут був, навряд чи бачив тут якихось попів, але, напевне, чув ці вітрові композиції. А дивовижна будівля на горі – це стара українсько-польська обсерваторія, що збудована на початку ХХ століття під керівництвом польських інженерів місцевими гуцулами. Була нафарширована найсучаснішим астрономічним обладнанням, яке з початком Другої світової війни звідси було евакуйовано, а сама обсерваторія була закинута і згодом занедбана. Ця найвисокогірніша будівля України також називається Білий слон. Цей вислів значить щось дороге і не надто корисне у побуті. Тобто, фактично, ми зробили довгий та непростий підйом від одного білого слона до іншого. І, звісно ж, як завжди, воно того вартувало. Адже можливість зустріти тут зимовий світанок за ясної погоди, ще й підсилити це звичайними побутовими моментами – це справді винятковий і, можна сказати, канонічний спогад. Влітку ж Білий слон не настільки білий, і навколо нього справжні туристичні аншлаги. Були амбіції зробити тут реновацію і відновити будівлю, але зрозуміло, що із початком повномасштабного вторгнення ці амбіції трохи сповільнилися, і зараз єдині, хто круглий рік живе у цих стінах, це, власне, рятувальники ДСНС, які завжди готові прийти на допомогу туристам, які вирішили заблукати на цьому районі. І я дуже хотів зняти про їхній побут, про те, як в них там все влаштовано, як воно все працює, але завтикав заздалегідь подати заяву на фільмування до київського відділення ДСНС, а коли приїхав, мені сказали, що без цього вони, на жаль, не можуть мені цього дозволити. Якщо вам цікаво, то на каналі Громадського є цілий окремий репортаж про те, як влаштований побут, що входить в робочий день та в цілому, що являє собою цей, мабуть, найнезвичайніший рятувальний пост Карпат. Я ж намагався домовитись про те, щоб зняти
знімати трохи контенту, а вже потім отримати дозвіл і змонтувати після того, але порядок є порядок, і такий фінт мені провернути не дозволили. Є в мене така гіпотеза, що це можливо пов'язане із тим, що буквально за пару днів до мого прибуття завірусилося ось це відео з такою чудовою історією, і в них вислів «блогер приїде щось знімати» асоціюється саме із цим, і тому вони вирішили не ризикувати та не допускати чогось подібного. Тож, якщо ви збираєтесь робити якусь дурню в горах, то будь ласка, враховуйте, що це також може вплинути і на тих, хто потім приїде сюди робити щось менш ризиковане. Та менше з тим, ми поїдемо, спробуємо щось катнути. Бетонізація ж страшна. Але, в принципі, на інше ми не особливо розраховуємо. Бо гарно має бути он там. Катання на Чорногорі посеред морозної зими – це баланс між тим, щоб знайти місця, де передутим снігом могло трохи підсипати той сніговий газоблок, і при цьому, щоб ці спуски були безпечними, і щоб не стати практичним прикладом для навчань рятувальників. За кондицією це нагадує, ніби трасу на гірськолижному курорті щільно трамбували, і дошкам ніби є за що чіплятись, це не тотальна крига, але падати все одно не рекомендується. Слухай, ну це було краще, ніж я собі уявляв. До речі, допомагала підзнімати наші снігові потуги зверху Мар'яна, дівчина Юрія, яка сама не катає, але не відмовила собі у задоволенні прогулятись цими фантастичними стежками. Та одна із головних побутових проблем на такій висоті – це відсутність води. Джерел тут немає, тому, наприклад, рятувальники постійно топлять собі сніг в себе на печі. Ми ж для цього увесь день тягали з собою пальник, бо інших варіантів просто не було. Ну, звісно, вона не супер смачна. Да? Таке. Але відновити водний баланс піде. І у перервах між зупинками на не дуже смачний топлений сніг ми продовжували вишукувати місця, де можна було б намалювати якісь пристойні лінії. Але прикольно. Так класний рельєф. Блін, такі ексклюзивні схили. Звісно, це були не найкрутіші і не найпухкіші спуски у нашому житті, зате у тому факті, що такі лінії не малював ніхто, мабуть, в плюс-мінус межах тижня, може місяця, а може навіть взагалі ніколи. Є в цьому така певна романтика. Тільки камус би, бляха, прогріти. Таке відчуття, що ці гори вирішили мене покарати за щось моїм обладнанням. Тому що, по-перше, в мене змерз камус так, що не наліплявся жодним чином, і я тягну спліт на собі. Змерзлі кріплення, змерзлі змійки на кишенях, що порвалися, змерзла палиця, так що
не відкривається і користі від неї жодної. Зате погода є, і краєвиди, і вітер не дує. Тепер я згадав, за що я так ціную скітур. Я трохи понервував, трохи покричав на своє обладнання, ніби воно мало б якось допомогти. Не допомогло, якщо що. Але добре, що все закінчується ось так добре. За доброю погодою, за доброю їжею і за добрими краєвидами. Одні з небагатьох місць в Україні, де можна ось так спокійно побачити цивільні літачки в небі. Бач, вартувало тільки трохи заспокоїтись і палиця вже працює. Сподіваюся, з камусом буде так само. Коротше, треба відвчатися оце нервувати, тому що це мало на що впливає насправді. Цей відос тепер ще і про ментальну стабільність. До речі, власне, десь ось на цій ділянці стежки, коли ми піднімалися, і почався найсуворіший дульник. Зараз, звісно, іти нею набагато приємніше, але тут таки є що топати. І здавалося б, воно тут все не надто далеко, але, знову ж таки, ми абсолютно нікуди не квапилися. Зупинялися потеревенити, пороздивлятися ландшафти навколо, бо до того свіжовикопаного капсульного готелю на Попівані не встигли провести швидкісний інтернет та завести настільні ігри, щоб якось розважити себе ввечері. Оце ми йдемо на заході. Чисто така чоловіча сноубордична романтика. Обговорюємо схили, які можна було б катнути, але вже трохи впадло. Але точно б катнули, якби були сили. Коротше, чисто чоловіча історія. Час тоді плинув дуже дивно, ніби прокинулися ще до світанку, але короткий зимовий день знов дався в знаки, і ми навіть не помітили, як, поки йшли, сонце вже запірнуло за сусідні хребти. Не знаю, чи це старість, чи це якийсь вплив ходьби на моє трохи підплавлене ментальне здоров'я, але від крокування цим хребтом під час заходу сонця, навіть попри те, що я не встиг його зафільмувати, я отримав більше задоволення, ніж від спусків цими файними полями. Та й, в принципі, вся ця подорож не зовсім про сноубордінг, вона скоріше просто про те, щоб опинитися у такому от надзвичайному місці у такий от непересічний і непростий час. Ну і якби комусь було цікаво, то хоч я і не мав цієї зими поки що настрою на якісь великі сноубордичні виїзди, трохи карпатського снігу я таки побачив. Наприклад, вхопив ось цей дуже непоганий день на Драгобратщині, і цей кадр потім віддав Узлу та Манько для їхнього випуску про Закарпаття. Або з тим же Юрком ми на день під прогноз зірвалися до Пилипця, зробили лісами в районі 7 спусків з підйомника, і це, я вам скажу, було просто неймовірно. Та навіть було декілька цікавих днів у Буковелі, де ми фільмували випуск про гірськолижну інклюзивність. Щоправда, не для мого каналу, а для каналу Сашка Терена, військового, що втратив ноги, але не свою жагу до життя та гумор. Спокійно, Саня! Ти в надійних руках! Надійні руці, я сказав! Надійні руці! Розумної голови 100 рук! Та все ж найбільших вражень, якими насамперед хотів поділитись, отримав за ці декілька морозних днів серед космічних краєвидів та трохи забетонілого снігу. Все, зриваємось додому. Катати з 20-кілограмовим пляцаком – це не найприкольніша затія, але теж досвід.
Goodbye, Піп-Іван! Було прохолодно, але чудово. Все, камушуйся швиденько. Наступного дня ми зішкреблися з гори і шустро шуруємо до Дземброні. Адже, за прогнозами, ще сильніший, ніж у перший вечір вітер повертався і за компанію тягнув за собою хмари. І вже діставшись з зони лісу, ми спостерігали за тим, як над нашими холодними декораціями останніх днів ніби закривається завіса, і на радощах від того, що вдалося залишити виставу до того моменту, ми, впіймавши зв'язок, замовляли собі той самий чан. Йо. Чувак, він гарячий, як капець. Гарячий? Такий, сука, кипяток. А як воно таке гаряче? У нього взагалі, як ви в нього сіли взагалі? Коротше, нам просто люто пощастило, що ми звалили звідти до того, як там все затягнуло, і прийшли в ось такий гарячий гедонізм. І я все ще не найбільший фанат чанів, і його температуру можна лаконічно було описати як адський котел, але я навіть передати не можу, наскільки після 3 днів на морозі ми чекали на цю гарячу воду і цей гарячий чай, для якого не треба було топити сніг. Ну, мені здається, цей чан в топ-5 найочікуваніших чанів за життя, ні? Ну, я думаю, що так. Я так би теж сказав. А в цілому більше рефлексії про ці останні 3 дні озвучу вже по поверненню до міста. Але все ж гаряче. По-перше, хотів би окремо і трохи нескромно відмітити вишукане розташування радіомікрофону у попередній чанній сцені. А по-друге, це все була така пригода, після якої з 4 в сумі днів повертаєшся ніби з декілька тижневої експедиції. І ця історія була свого роду віддзеркаленням чи сіквелом історії про Гаджину. Подібна компанія, подібні білі слони і бажання тулити кудись у засніжені гори. Щоправда, тоді це було навесні, а зараз прямо посеред доволі морозної зими. І якщо тоді ми ночували на горі у наметі з пічкою, то зараз це був цей просто неймовірний сніговий капсульний готель, від якого я досі під величезним враженням. Ну і якщо тоді з Гаджини я притягнув з собою невеличку очну болячку, то зараз це були пальці, які зараз на момент цього фільмування вже в Харкові загоїлись та трохи відійшли. Дякую, що запитали. Ну і як завжди, дякую вам за те, що подивилися це відео, за те, що продовжуєте тисяти всілякі ютубні кнопки та залишати коментарі. Я не знаю достеменно, чи це допомагає в очах алгоритму ютубу, але зайвим точно не буде. Тримайте свій розум у холоді, а пальці в теплі. І традиційно побачимось з вами у наступному відео.